Всім привіт! Вирішив записати коротеньке прев'ю до матчів п'ятого туру української прем'єр-ліги. Отже, поїхали! У звітному турі будуть грати 24 серпня Колос Ворскла, Олександрія Десна, Динамо Олімпік, 25 серпня Карпати Зоря та Шахтар Маріуполь. 26 серпня тур закривають Дніпро 1 та ФК Львів. Кілька слів про тур загалом та про матчі, які нас чекають. Прохідних поєдинків, як на мене, буде два, може три, про це трохи далі. Два так точно. Це Динамо Олімпік та Шахтар Маріуполь. У першому матчі із цікавинок хіба тренерські дебюти, якщо їх, звісно, так можна назвати. Олексій Михайличенко, котрий вже очолював Динамо у 2-4 роках, повертається до керма клубу. Так само до керма Олімпіку повертається й Ігор Климовський, котрий очолював команду вже цьогоріч навесні. В очних зустрічах, як ви можете розуміти, тотальна перевага на боці киян. Динамо виграло 10 матчів із 12. Нічиєю завершився матч у 14-му році, тоді дебютне протистояння в рамках УПЛ на Олімпійському, рахунок був 0-0. А в сезоні 16-17 в Сумах Олімпік навіть здобув перемогу 2-1. Букмекери віддають беззаперечну перевагу Динамо. Наостанок про цей матч додам лише, що кияни наразі 5-ті і 6 очками і однією грою в запасі. Олімпік останній. Скажу, матч халява номер 2 – це Шахтар Маріуполь. Маріупольське дербі, можете сказати ви. Це повна влажа, відповім вам я. В рамках УПЛ клуби зустрічалися між собою 42 рази. І знаєте, скільки разів виграв Маріуполь? Правильно, 0. Навіть покійний нині донецький Металург і то відбирав очки у Шахтаря краще. От вам і все дербі. В принципі, зустріч фарм-клубу із Папіком, не більше того. Шахтар наразі лідер, 100% показники у цього клубу, Маріуполь на 8-й позиції із 4 очками. Тепер про матчі, де може бути трохи спекотніше. Карпати-Зоря. Отут цікаві статистичні показники. 12 перемог у Карпат, 13 у Зорі. По різниці забитих пропущених м'ячів 45-44 на користь левів. Букмекери дають перевагу Зорі, в принципі, це і логічно. Все ж склад у луганчан куди потужніший. Та не варто забувати, що вони зіграли за останній місяць 9 офіційних поєдинків. У Карпат їх лише 4. Та чого вартий лише поєдинок у четвер проти Еспаньола у рамках Ліги Європи, де Зоря віддала дуже багато зусиль. Тому у львів'ян є хороший шанс, якщо не вирівняти статистику, то принаймні здобути 10-ту нічию у їх протистоянні. Дніпро 1, ФК Львів. У рамках УПЛ між собою клуби ще не грали. Загалом вони зустрічалися всього один раз у сезоні 17-18, тоді у кубку переміг Дніпро 2-1. І нині дніпряни мають усі шанси здобути першу перемогу і в рамках УПЛ. Львів зараз у не дуже хорошій формі і посідає передостаннє місце в чемпіонаті. І, можливо, буде боротися за виживання з Олімпіком, хоча яка там боротьба, Олімпік беззаперечний аутсайдер, як на мене. Принаймні, наразі. В принципі, цей матч можна вважати менш-більш халявним для Дніпра. Не відніс я його до розряду халявних, якраз я говорив про це, тому що букмекери чомусь очікують цікаву боротьбу. Звісно, перевагу вони віддають Дніпру, але там перевага, якщо на Дніпро коефіцієнт 2, то на Львів 3. Чому так, не розумію. Так от подумав, який би матч назвати центральним в турі. Таких, як на мою думку, є два. Це Олександрія Десна та Колос Ворскла. Кілька думок про ці протистояння. Колос набрав зараз непоганий хід на старті чемпіонату. Якщо переможець у матчі з Олімпіком був очевидним, то перемога над Маріуполем, можливо, і читалася, але була трохи несподіваною. Закономірна поразка від Зорі та нічия із Десною. Ворскла спочала не надто. Поразка від Зорі та Десни опустили полтавця на 10-те місце в чемпіонаті. Букмекери фаворитом вважають Колос. Я би віддав все ж невелику перевагу Ворсклі, можливо, а за рахунок досвіду вони і здолають новачка. Хоча за взяття Колосу не відмовляти. Олександрія Десна. Після чудового минулого сезону Олександрія почала з 2 поразок від маріупольських клубів. Якщо в матчі з Шахтарем все зрозуміло, то з Маріуполем треба було тягатися, та й можна було тягатися. Надає впевненості перемога в 4-му турі над Зорею, хоча тут уже я говорив вище, що Зоря мала дуже складний відтинок із купою офіційних поєдинків.
Десна ж, завдячуючи перемогу над Ворсклою та Дніпром, взагалі зараз третій в чемпіонаті. І клуб дуже хоче реабілітуватися після того, як минулого сезону вони не змогли вийти до топ-6. Букмекери тут беззаперечно фаворитом вважають господарів, але я, в принципі, чекаю на зарубу ще тут. Також сьогодні відбулися поєдинки у першостях U19 та U21. У чемпіонаті U19 третій тур завершився повністю, і ось його результати. Металург Запоріжжя Олександрія 0-4, Заря Ворскла 0-1, Десна Волинь 3-4, Маріуполь Динамо 2-8, Колос Львів 0-1, Дніпро 1 Шахтар 0-2. Лідирують в чемпіонаті зараз футболісти київського Динамо. У чемпіонаті U21 у п'ятому турі відбулося всього поки що 3 поєдинки. Шахтар переміг Маріуполь 3-0. Олександрія на власному полі розбила Десну 5-0. Колос поступився в Орсклі 1-2. Тут лідирує Донецький і Шахтар. Наразі все. Будемо говорити про результати поєдинків уже після того, як вони завершаться. Любіть футбол, не тільки український. Футбольний сезон тільки розпочинається. Все цікаве попереду. Побачимося.